Про головне – події в Харкові та області 29 липня. Президент України Володимир Зеленський відвідав Харківщину. Про свій візит він інформував у соцмережах. Президент провів нараду щодо підготовки до опалювального сезону. На ній мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в місті вже встановили 22 когенераційні установки та 31 модульну котельню. А загалом до зими потрібно змонтувати понад 140 подібних об'єктів. Президент заявив, що очікує на чіткий план захисту неба Харківщини та відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури. Також Зеленський разом із головкомом ЗСУ Олександром Сирським відвідав передовий командний пункт в районі Вовчанська, де відзначив нагородами воїнів Сил спеціальних операцій із нагоди їхнього професійного дня. Президент побував ще в одній небезпечній локації Харківщини – місті Дергачі, по якому регулярно прилітають російські каби. Там Зеленський оглянув результати відновлювальних робіт. Росіяни втратили плацдарм на південному березі річки Вовча у Вовчанську, поінформував Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, загарбникам не вистачило сил з північного берега прикривати своїх штурмовиків, які форсували річку. Вони досі не контролюють північну частину Вовчанська та агрегатний завод повністю. Попри сумнівні результати у Вовчанську, ЗСРФ не полишають спроб діяти також на іншій ділянці фронту поблизу Глибокого. Там, за даними ОТО в Харків, противник готується до наступальних дій, поповнюючи підрозділи. На Куп'янському напрямку, за даними Генштабу, кількість атак на добу дещо зменшилась. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко вважає, що ціль загарбників – прорватися до Сенькового на півдні та дотиснути Сеньківку на півночі, аби створити умовне оточення угрупування ЗСУ на лівому березі Осколу. Смертельне ДТП сталося в Пісочині в неділю. 25-річний мотоцикліст на своєму Кавасакі влетів у вантажівку з напівпричепом. На відео з камер спостереження видно, що вантажівка повертала на перехресті та майже повністю встигла з'їхати з траєкторії руху мотоциклу. Проте той на значній швидкості влетів буквально під останні десятки сантиметрів кузова. Мотоцикліст помер у лікарні. У ГУНС поліції Харківщини повідомили, що відкрили кримінальне провадження. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.